Мистецтво японської фотографії. Переселенець із Краматорська, а заразом і учасник місцевого фотоклубу Євгеній Бондаренко готується до виставки вуличних фотографій. Творить чоловік у японському стилі під назвою «Аребу Ребоке». Спочатку виставку проводили під відкритим небом. Ідею проведення таких вуличних показів Євгеній запозичив також із Японії. Якщо перевести грубость, нечіткість, розфокус, от в такому стилі можна і увидеть те фотографии, которые я делаю. Идея проекта – это возврат уличных фотографий на улицу. То есть улица дает ему какие-то образы, он их фотографирует, а Тадаши обратно дает улице эти образы с помощью проецирования фотографии на стену, с помощью проектора. Такі вуличні покази минулого року відбувались щотижня, та з настанням холодів організовувати це стало значно важче. Тож перший у цьому році показ фотографій з різних куточків світу вирішили організувати у барі «Симпатія». Поки що фото можна переглянути на вітрині молодіжного центру. Тут площадка на Хмельницькому молодіжному центрі, що ми даємо можливість любим фотографам з будь-яких міст, включаючи з міста Хмельницького, реалізувати себе. В барі «Симпатії» дуже великий плюс, що це безкоштовний захід, і це важливо, що це не комерційні проекти, коли як йде там весілля чи якийсь корпоратив, а то, що воно іде, несе певний сегмент культури. Фотограф запрошує всіх бажаючих доєднатися до фотовиставки в неділю о 18 годині вечора в приміщенні бару «Симпатія». А вже наступного тижня виставку можна буде переглянути на стіні театру імені Михайла Старицького.